Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція захисників України. Шановні пасажири, будьте уважні при вході та виході з вагона. Робити висадку та посадку після оголошення про закриття дверей заборонено. Станція захисників України. Шановні пасажири, поступайтесь місцями пасажирам з дітьми, особам з інвалідністю, ветеранам війни та праці, людям похилого віку та вагітним жінкам. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція архітектора Бекетова. Шановні пасажири, будьте уважні. При виявленні забутих речей або сторонніх предметів вам необхідно терміново інформувати машиніста або працівника станції. Станція архітектора Бекетова. Шановні пасажири, поступайтесь місцями пасажирам з дітьми, особам з інвалідністю, ветеранам війни та праці, людям похилого віку та вагітним жінкам. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція Держпром.
станція Держпром. Перехід на станцію Університет до поїздів Салтівської лінії. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція Наукова. Станція Наукова. Шановні пасажири, поступайтесь місцями пасажирам з дітьми, особам з інвалідністю, ветеранам війни та праці, людям похилого віку та вагітним жінкам. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція «Ботанічний сад». Станція «Ботанічний сад». Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція 23 серпня.
Станція 23 серпня. Шановні пасажири, будьте уважні. При виявленні забутих речей або сторонніх предметів вам необхідно терміново інформувати машиніста або працівника станції. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція Олексіївська. Станція Олексіївська. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція Перемога. Станція Перемога. Кінцева станція. Шановні пасажири, при виході з вагонів не залишайте свої речі. Всього вам найкращого. Обережно, двері зачиняються.